Є знижки представляють коко-знижки травня на F-Color. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на Феністил. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Your Royal Highness, Nicola, nice to meet you. Дуже теплим і непротокольним. Так світові ЗМІ назвали королівський візит до України. Приїхати в країну під постійними обстрілами наважилась герцогиня Единбурзька Софі. І відверто публічно зізналась, що дуже чекала на цю поїздку. Для мене це дуже щасливий день, бо нарешті я змогла приїхати в Україну. Це мій перший візит, і я щаслива. Але це і дуже сумний день, бо тепер я знаю ще більше про всі жертви цієї війни, ціна якої дуже висока. 59-річна Софі – дружина молодшого сина королеви Єлизавети ІІ Едварда. Кажуть, що саме вона була найулюбленішою невісткою королеви, а нині дуже близька з принцесою Кейт. Дівчина знатного британського роду до одруження працювала спеціалістом зі зв'язків з громадськістю. 4 роки провела у відділі реклами на одній з комерційних лондонських радіостанцій. А після того, як на одному з благодійних заходів зустріла свого майбутнього чоловіка, молодшого брата короля, принца Едварда, і вийшла заміж за нього, покинула роботу і почала разом з чоловіком працювати на королівську родину. Нині вони є патронами і засновниками декількох благодійних організацій. Особлива підтримка Софі і подорожі в найнебезпечніші точки планети заради жінок і дітей, які стали жертвами військових конфліктів і війн в різних країнах світу. Заради того, щоб підтримати жертв сексуального насилля, вона приїхала і до України. Дівчата і жінки часто платять найвищу ціну, бо їх використовують як знаряддя війни. Я вдячна за їхню відвертість. І я заберу ці історії в серці з собою додому. Софі провела в Україні всього день і попри шалені заходи безпеки, крім Києва, поїхала побачити місця, де на початку повномасштабного вторгнення були вбиті сотні українців – Буча та Ірпінь. А після в Софії Київській герцогиня Софі зустрілась з першою леді України. А потім із президентом. Володимиру Зеленському вона особисто передала лист, написаний королем Чарльзом III. Що у ньому секрет, але експерти один голос кажуть, що це ще один знак безпрецедентної підтримки Великої Британії України.